Їдемо куди? Відкрите море чи острів? Нам 40 треба буде. Треба було взяти воду з собою. Що будемо пити? А скільки медуз? Ого, скільки медуз синіх реально. Так, а які хвилі? Так. О, там є ще якісь катери. А нам не казали, куди запливати можна, куди, ні? Але нам 40 треба буде. Ви повертайте трохи в бік, може. Так, трохи. Давай крути. Що ж? Прикол в тому, що ніхто з нас не вміє плавати. Я. Ти вмієш? Як ти вмієш? Навчили шапку. Так, і в нас немає жодного жилета, жодного нарукавника, взагалі поплили. А в мене взагалі паніка. Я не дуже вмію плавати. Марик теж до кінця не плавала. Так. Ліво там ми поїдемо, хвилі нас будуть впливати. Я дарую. Я